Завтра у Луцькій громаді прощатиметься із героями Олегом Хрещуком, Тарасом Брайловським та Ігорем Дзіхом, які прийняли останній свій бій і загинули 1 квітня у районі населеного пункту Хромове Донецької області. Відспівування військовослужбовців Олега Хрещука та Тараса Брайловського відбудеться у Кафедральному соборі Святої Трійці о 10:30. Поховають героїв на міському кладовищі у селі Гаражча. Цього ж дня, 5 квітня, у храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Полонка о 14 годині розпочнеться чин прощання із військовослужбовцем Ігорем Дзіхом. Його поховають на місцевому кладовищі. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана загиблим землякам.